Тварина не забавка. Один із основних посилів, з яким зоозахисники неодноразово виходили на акції та мітинги. Проте різноманітні брутальні вчинки і надалі продовжуються. До прикладу, жахаюча історія, що набула суспільного резонансу, про чоловіка з Хмельниччини, який прив'язав собаку до авто та протяг 1,5 кілометри дорогою. На Тернопільщині ж лише за минулий рік було порушено 6 кримінальних проваджень за фактом жорстокого поводження з тваринами. Ці факти були від того, що втопили двоє неповнолітніх каченят в річці, і до того, щоб сусіди в Монастирському районі отруїли своїм сусідам коня, накормивши його їжею з отрутою. Були випадки отруєння собак, були випадки, коли жінка на Кременеччині собакою прив'язала собаку до власне плота і забила його сапою до смерті. Тобто були різні випадки. Тернопільська зоозахисниця Людмила Чеховська покладає великі надії на ухвалений поки у першому читанні законопроєкт, який значно посилить захист тварин. Ним передбачена заборона бити, вбивати, труїти і калічити безпритульних тварин, а також умертвляти їх шляхом утоплення. Також важливою, в принципі, нормою цього законопроекту є заборона розповсюдження фото-відеоматеріалів з жорстоким поводженням із тваринами, є заборона масової евтаназії і також буде заборонено вже на рівні всієї країни це замуровування тих ж самих котів у підвалах, що в нас, на жаль, житлово-комунальне господарство і ОСББ мають прогрішення в таких випадках замічені, в принципі. Також законопроєктом пропонується призначати судово-ветеринарну експертизу причин смерті тварини. Загалом за жорстоке поводження каратимуть штрафом максимум у 5 тисяч гривень. Загрожує і обмеження волі до 5 років. Наразі ж покарання не такі суворі. Маємо в адміністративному кодексі статтю 89 адміністративного кодексу України, яка також говорить про жорстоке поводження з тваринами, але вона передбачає легше покарання, коли в кримінальному кодексі передбачає до 3 років позбавлення волі, то адміністративна відповідальність – це від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян штраф, але в даному випадку є можливість конфіскувати ту тварину, власне, за якої виник цей конфлікт. Каратимуть, до речі, і за неналежний догляд тварин. Зараз у нас у Тернополі, в принципі, як в деяких інших містах України, є локально прийняті правила утримання домашніх і безпритульних тварин. І от у нас буквально цього літа були прийняті такі правила, і там описано все про те, як має утримуватись тварина, тобто що її утримання має відповідати санітарним нормам, гул на повідку обов'язково. От такі норми там зазначені. А в принципі не в всіх містах це є. І тому от ці всі норми можна буде закріпити якраз от цим законопроектом. Крім того, законопроєктом запроваджується адмінвідповідальність за жорстоке поводження з тваринами з 16 років та кримінальна з 14.